сьогодні я прокинувся після того, як були вибухи, і потім дізналися, що сталося це десь біля поруч нашого центру. І потім, вже після відбою тривоги, я приїхав до центру і побачив, що тут дійсно жахлива картина. Що саме? Що пошкоджено? Які пошкодження? Ви знаєте, дуже багато пошкоджень. Сама будівля дуже постраждала, вибиті всі вікна, пошкоджені меблі, речі всередині. Тобто ця техніка якісь із ушкоджень. Оружие.